На проспекті Соборному біля зупинки громадського транспорту вулиця Базарна провалився асфальт. Утворилася яма за вимірами журналістів Суспільного завглибшки майже 1 метр 40 сантиметрів. Людина може травмуватися і туди може потрапити маленька дитина, собака, кішка. Я працюю на транспорті. В принципі, у нас половина доріг такі. І за що ми віддаємо кошти, всі ці податки? Велика проблема не тільки Запоріжжя, але загалом нашої країни – це ями. Я вважаю, що міський голова повинен звернути увагу на це і вирішувати цю проблему. Повідомлення про утворення цієї ями на дорозі до Олександрівської районної адміністрації надійшло 7 червня близько 18 години, каже заступник голови райадміністрації Олександр Нереженко. Наступного дня після обстеження комунальники з'ясували причину утворення ями – тріщина у зливостоку та можливе руйнування каналізаційної труби будинку на проспекті Соборному, 40. На ЕЛУАД сообщення пішло сообщення на водоканал. На ЕЛУАЖ повідомлення пішло та водоканал спочатку. Співробітники комунальних підприємств встановили огороджувальні знаки та провели оцінку ситуації. Наступного дня тут зібралися представники водоканалу. Коли вони провели обстеження, виникла необхідність запросити сюди і керуючу компанію, яка обслуговує будинок по проспекту Соборному, 40. Зливосток обслуговує КП ЕЛУАЖ. Від завтра ЕЛУАЖ приступає до ремонту своєї сітки. Та керуюча компанія «Місто для людей» займається заміною ділянки випускної труби каналізації. Я сподіваюся, що протягом декількох днів всі ці моменти будуть усунені. Інша яма утворилася теж на проспекті Соборному, неподалік Запорізької міської ради, біля Зливостоку. 7 червня журналісти Суспільного побачили, що на цьому місці встановили попереджувальні знаки. У Запоріжжі дороги жахливі. Я нещодавно була у Туреччині, була здивована. Там дороги чудові та рівні. Я вважаю, що ця яма – загроза водіям. Вони її можуть не помітити. За коментарем щодо полагодження цієї ділянки асфальту, журналісти Суспільного звернулися 8 червня до Вознесенівської райадміністрації та прес-служби Запорізької міської ради. Відповідь там пообіцяли надати через інформаційний запит. Того ж дня журналісти Суспільного надіслали його до Департаменту інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Тим часом, зранку 9 червня яма біля Зливостоку неподалік Запорізької міської ради була вже ліквідована. Її забетонували. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Вадим Тимченко, Олег Строганов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.